Визнаний героїзм. Президент України під час робочого візиту на Харківщину вручив державні нагороди військовим, що звільняли область від російських окупантів. Нагороду отримали захисники 92-ї та 93-ї механізованих бригад, 1-ї окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі», 25-ї повітряно-десантної бригади спецпідрозділу «Гург-Кракен», а також добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Я бажаю кожному і кожній з вас здоров'я, вашим сім'ям. Ще раз дякую, ви абсолютно героїчні люди, бережіть себе і народ України, і наші діти, ваші онуки ніколи не забудуть. Ну а ви, будь ласка, нікому з цих зрадників і терористів нічого не пробачайте. Слава Україні! Слава! У Харкові ж Володимир Зеленський разом із представниками свого офісу та очільниками міста і області провели робочу нараду щодо енергетичної безпеки регіону. Після цього президент особисто вручив орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня голові Харківської ОВА Олегу Синьогубову, а міського голову Ігоря Терехова нагородили орденом за мужність 2-го ступеня.